Вітаю в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині проживає 1 024 700 громадян. Такі цифри сьогодні оприлюднили у Кабінеті міністрів. Загалом на підконтрольній Україні території постійно проживає 37 289 000 українців. Це дані станом на 1 грудня 2019 року. За словами міністра кабінету Дмитра Дубілета, рахували людей за трьома джерелами – дані мобільних операторів, Держстатуту та Держреєстрів. Похибка може становити до 3%. Також Дубілет зазначив, електронний перепис населення уряд планує провести до кінця року. Ми взяли дані про кількість абонентів з кожного оператора. Всі ці дані були анонімні. Взяли ці дані за 2 місяці і виключили ті дані, які були онлайн менше місяця. Тобто таким чином ми впевнили, що це реальні люди, які знаходяться постійно на цій території. Ми взяли дані пенсійного фонду по пенсіонерах. Це досить точні дані по тих пенсіонерах, які постійно мають виплату. І екстраполювали ці дані через статево-вікову інформацію. Взяли дані Державного реєстру фізичних осіб і почали його чистити. Ми залишали там людей, які у будь-який спосіб хоч раз взаємодіяли з державою. Методологію, за якою здійснили підрахунок населення, має ще визнати наукова міжнародна спільнота. Це експерти, які займаються питанням використання даних для оцінки населення, розповів Суспільному завідувач відділу моделювання Інституту демографії та соціальних досліджень Володимир Саріого. За його словами, дані проведеного дослідження можуть використовувати та відмовлятись від традиційного перепису не варто. Перепис дає інформацію для вимірювання, для оцінки багатьох демографічних процесів, тобто народжуваність, смертність. Ну, а це ж моделі, і тому вони потребують суцільні обстеження, суцільні дані. Підписали меморандум про майбутню співпрацю представники 12 громадських організацій Хмельниччини. Уклали певний договір сьогодні після підбиття підсумків роботи на форумі «Взаємодія влади і громадськості». Його організувала громадська організація «Подільська правова ліга» за підтримки програми розвитку ООН в Україні. Більше розповість голова організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. Даним меморандумом визначили про взаємне підтримання громадських ініціатив, взаємний обмін інформацією, взаємну роботу по підвищенню ролі громадянського суспільства в області. Я вважаю, що підписання такого меморандуму є певним кроком до, скажімо, такої коаліцизації, якщо можна вжити таке слово, громадського суспільства нашої області з метою, щоб громадське суспільство було більш сильне, проінформовано і організаційно спроможне. Андрій Місяць додає, меморандум можуть підписати і інші громадські організації Хмельниччини. Документ у відкритому доступі розміщений на офіційному сайті громадської організації «Подільська правова ліга». 26 артилерійських снарядів калібру 76 мм знищили піротехніки у Волочиському районі. Про це розповів заступник начальника групи піротехнічних робіт Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Сергій Косар. За його словами, артснаряди часів Другої світової війни знешкодили їх на спеціально відведеному полігоні. Готов! 22 січня 2020 року на пункт зв'язку частини надійшла заявка, що в селищі міського типу в Вітівці на території хлібоприймального пункту було виявлено 26 артилерійських снарядів. Група піротехнічних робіт оперативно залучилася, всі боєприпаси були знищені шляхом контрольованого підриву у відповідному місці. Хмельницькі танцюристи Даніїл Горобець та Евеліна Кузьмич стали переможцями чемпіонату Міжнародної асоціації спортивно-бальних танців у Відні в Імператорському палаці в віковій категорії ювенали. Тренер танцюристів Юрій Горобець розповів, змагалися найсильніші пари світу з Англії, Данії, Італії, Росії та Китаю. У складі збірної України виступали пари з Києва, Одеси, Харкова, Сум та Хмельницького. Срібло у більш складній категорії юніори здобули Дмитро Горобець
Горобець та Ульяна Крисько. Михайло Шевчук і Ольга Ільглінська були на міжнародних змаганнях вперше. За словами Юрія Горобця, пара завершила змагання за крок до півфіналу. В загальному заліку наша збірна перемогла і в українських танцюристів запросили на віденський бал, де переможців змагань урочисто привітали, каже Юрій Горобець. Крім нього, готувала вихованців до міжнародних стартів Вікторія Горобець. Відбувся фінал міського турніру з волейболу серед працівників Департаменту освіти і науки. Змагання присвячені Дню Соборності України. У турнірі взяли участь 12 команд. Подробиці далі у сюжеті. За вихід у фінал змагається команда ліцею номер 17 і 21 школи. Перемога з рахунку 2-0 здобували вчителі ліцею. Учасник змагань Ярослав Федоренко каже, деякі спортсмени їхньої команди волейболом займалися професійно. Першу партію вдалося нам дуже легко. Перемогли з різницею більше 10 м'ячів, другу партію. Трошки ми розслабилися, багато помилок поробили, але довели гру до перемоги. 2-0 закінчили. Раніше хтось займався волейболом, так, у нас в команді є, що займалися, зараз вже так, для себе. Директор ліцею номер 17 Вадим Пірих переконує, працівники ліцею регулярно займаються спортом. Протягом 3 років ми кожного дня в понеділок собі після занять, часа два, граємо волейбол, футбол, міні-футбол. Ми переважно дивимося на те, що показують наші учні, а тут мені, як директору, є можливість подивитися, на що мої варті, мої колеги, окрім того, що вони в мене всі гарні фахівці своєї справи. Голова методичного об'єднання вчителів Хмельницького Вадим Коричак розповідає, змагаються команди, які перемогли у своїй підгрупі. Сьогодні розпочали фінальну частину наших змагань серед працівників департаменту освіти, де змагаються 4 команди. Вже відбулася перша гра, це колего із СОВ номер 27. Перемогла команда колего, вона буде змагатися за перше місце. І от зараз іде друга гра, змагається команда ЗОВ номер 21 та ліцей номер 17. У змагання було заявлено 12 команд, проте команда господарів залу не змагалася, розповідає директор школи номер 25 Іван Душкевич. Наша школа теж має гарні традиції серед учнівських команд міста. Ми посідаємо завжди призові місця, але вчительська команда не брала участі. Розумію, що свої стіни допомагають, але так щось ми вчителі не зібрались. Золото здобула команда ліцею номер 17. Срібло команди колегами імені Володимира Козуміка. Третя команда школа номер 21. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.